Відіб'ється на російській економіці. Євген Дикий, науковець, ветеран російсько-української війни, батальйон «Айдар» у 2014 році. Пане Євгене, вітаю вас, рада бачити, чути. Доброго вечора, слава Україні! Героям слава! Будемо з вами обговорювати рашистів, їхню поведінку на Сході, але перед тим сьогоднішні події, ракетні удари по Одесі та Миколаєві. На вашу думку, Одеса і Миколаїв сьогодні вибрані не випадково, чому саме по цих містах? Адже, як ми сьогодні обговорювали з авіаційним експертом, в Росії не так багато залишилось ракет, і вона зараз їх достатньо, скажімо так, дозовано відправляє. Ну, по-перше, почнемо з того, що в Росії не так мало залишилось ракет. Справа в тому, чому, власне, і я, і набагато більш компетентні за мене західні експерти ще, наприклад, місяць-півтора тому прогнозували, що ракети закінчаться буквально вже. А воно так не сталося. Справа в тому, що ми виходили хоч з якоїсь презумпції здорового глузду. От ми виходили з того, що Росія не може геть весь свій запас ракет пустити на Україну, що хоч щось треба лишити на той самий Китай, там, на Японію, інші потенційні конфлікти. Виявилось, що ні. Вони наразі повністю оголяють Далекий Схід, Сибір, Північний Захід Росії, той самий Санкт-Петербург, звідки родом Путін. Так ось вони все це оголяють і весь запас ракет кидають до нас. Звичайно, це насправді абсурд, це нелогічно, це порушує всі, скажімо, скажімо так, якщо когось вчили навіть один курс у військовому училищі, то він би так не робив. Але оскільки Володимир Володимирович, який там вирішує все, вчився не у військовому училищі, а у школі КГБ, то в нього логіка буває абсолютно інша. В них зараз пішла логіка, що треба придавити Україну за будь-яку ціну. Поняття будь-яке вже не умовне. Це вже дійсно будь-яка кількість трупів, будь-які втрати економіки і витрати всього, що в них накопичилось на складах. Тому, на жаль, не треба недооцінювати, скільки в них лишилось ракет. Бо все, що в них лишилось, наразі наше. Але в будь-якому разі, я гадаю, що сьогоднішні удари, в першу чергу, по Одесі, дійсно не випадкові. От тільки вагаюсь. Тут переважає те, що сьогодні 2 травня. Тобто о той день, коли ми, українці, з боєм відстояли Одесу у 2014 році. Ну, а звичайно, що вони це описують інакше. Нагадаю нашим глядачам тодішні події. В Одесі ще стояв Майдан і стояв антимайдан. І була така, знаєте, насправді, дуже хитка рівновага. Чи приєднається Одеса до «Руської весни», чи проголосить там Одеську Народну Республіку, чи ж навпаки Одеса обере бути українським містом. І росіяни тоді вирішили хитнути Терези в свій бік. Приїхали бойовики із Придністров'я, окупованого Росією, і почали розстрілювати мирних українських митингарів. Ефект виявився прямо протилежний очікуванню. Одеса зробила в той момент свій вибір, і цей вибір був на користь саме мирних українських митингарів. І проти антимайдану і російських бойовиків із Придністров'я вийшли тисячі рядових одеситів без зброї, але із коктейлями і з просто камінням із бруківки. І виявилося, що вийшло стільки народу, що росіян тоді загнали в будинок профспілок, і ніхто не збирався їх там чіпати, якщо чесно. Їх там збирались, скажімо, в кращому разі здати поліції. А може і взагалі за якийсь час просто випустили. Але ж, не вмієш – не берись. Росіяни не мали досвіду Майдану, вони не вміли працювати з коктейлями Молотова, і тому їхній запас коктейлів вони ж самі запалили всередині будинку. Ні, не спеціально, це не був героїчний акт самогубства, чи як там колись у цих російських староверів самосужжение. Ні, вони просто мавпі не треба давати в руки гранату. Пане Євгене, але потім ці мавпи звинуватили в цьому Україну, і, власне, кожного року, 2 травня, вони постійно звинувачують, так?
Оце сама оця одеська шашлична, з якої навпаки ще наші активісти рятували цих російських ідіотів, допомагали їм вибиратися з вікон, щоб не розбились. От вона стала одним з елементів російської міфології. Вона стала десь на рівних з розп'ятим мальчиком, там з смаженими снігирями і так далі. От вони отримали своїх 48 великомучеників. І тому цілком логічно, що 2 травня для них є сакральною датою, вони могли хотіти вдарити по Одесі саме в річницю 2 травня. А з іншого боку, є і більш свіжий привід. Сьогоднішній ранок, як ви знаєте, почався дуже гарно. Сьогоднішній ранок почався з того, що військово-морські сили України за допомогою безпілотника «Баректар» потопили 2 швидкісних Раптори. Прикордонних катера «Раптор» Російської Федерації біля острову Зміїни. Ну, знаєте, острів цей тепер заклятий. От як там послали русський корабель, от тепер всі русські кораблі, які виходять, заходять в акваторію цього острова, туди йдуть. От слідом до за крейсером «Москва». От сьогодні додалось 2 «Раптора». Я сподіваюся, всі наші глядачі бачили це чарівне абсолютно відео. Там, хто ми не бачив, будь ласка, прекрасне просто. Нагугліть, підніміть собі настрій. Це просто чудово, як один український «Баректар» знищує 2 дорогущих, насправді, російських катери. Так, от перший нічого не очікував, от він ж просто собі гуляв, нікого ж не ображав в наших територіальних водах, а другий вже намагається втекти. Ну, подивіться, оп, ну не вийшло. «Баректар» підняли настрій. А тепер... То я не виключаю, що оцей удар по Одесі міг бути відповіді на «Раптори». Ну, власне, запам'ятаємо після того... Вся Росія знищили 2 військових катери, а відповідь прийшла на цивільні об'єкти. От в цьому вся Російська Федерація. Це правда. Давайте поговоримо про знищити Україну будь-якою ціною. От Олексій Данілов, посилаючись на дані нашої української розвідки, заявив про те, що 9 травня Путін може оголосити загальнонаціональну мобілізацію. З іншого боку, деякі військові експерти сумніваються, тому що кажуть, що з дивану воювати, звичайно, хорошо, і писати «вбивайте там хахлов» і так далі і тому подібне, а самому топати військомат або потім тебе тут же знищили чи там відірвали тобі ніжки, теж не найкращий варіант. Ваша думка, оця ціна, це буде загальнонаціональна мобілізація, чи вони будуть обходитись тими, що нашкрибуть? Ну, дивіться, це насправді дуже серйозне питання, бо від цього залежить не результат цієї війни, він абсолютно передбачуваний, все одно перемагаємо ми, а от тривалість війни від цього дуже залежить. І насправді, от як для багатьох, скажімо, людей потрібно арестовувати, щоб от, підняти собі настрій, от я з точно такою метою слухаю Ігоря Гіркіна, він же Стрілков, от... От мені він піднімає настрій, і от він оці вже всі 2 місяці війни, він буквально репетує, що без загальної мобілізації в Росії нема жодних шансів виграти цю війну. Ні, ну звичайно, я міг би його трошки підкоригувати, і з загальною мобілізацією в них теж нема шансів виграти цю війну. Але питання тривалості процесу. Без загальної мобілізації в них вистачить ресурсу максимум на це літо. А із загальною мобілізацією, на жаль, ми можемо плюсувати ще 1 рік. Але є цікавий нюанс. Справа в тому, що чому вони досі її не оголосили? Чому вони дуже не хочуть її оголошувати? Бо загальна мобілізація знищить російську економіку набагато швидше за не тільки нинішні санкції, а навіть за повне нафтове і газове ембарго. От навіть при повному нафтовому і газовому ембарго ще 1-2 рік вони здатні протриматися на старих запасах. З кожним місяцем все гірше, але протриматися. А от якщо вони зараз, наприклад, 1/3 працездатного чоловічого населення вилучать із виробничого процесу і кинуть на війну, то в такому разі їхня економіка колапсує в межах цього календарного року, а то й до осені. От, і насправді їхні економісти це розуміють. Тому вони намагаються поки що уникнути цієї мобілізації за будь-яку ціну. Але оскільки вирішує в них там все буквально одна божевільна людина, і якщо ця людина повірить Гіркину, що без загальної мобілізації шансів на перемогу в них нема, ну пожертвують вони і економіку. От в такому разі дійсно буде оголошено, що вони, по-перше, не проводять спецоперацію, а воюють. Вони ж досі поки спецоперацію проводять.
От вони таки визнають, що вони воюють, але більш того, вони тоді заявлять, що вони воюють не з Україною, бо ну нігоже, ну не гідно це великої імперії програвати війну з своєю колишньою колонією. От, а вони заявлять, що вони воюють проти всього великого страшного НАТО, і тому вставай, страна огромна, вставай на смертний бой, тотальна мобілізація, все живе стає під ружо. От, ну насправді підсумок такого сценарію для нас може бути тільки краще. Бо отака війна вже точно завершиться саме повним колапсом Росії, і ми не будемо навіть підписувати угоду про капітуляцію з Російською Федерацією, а ми будемо підписувати угоди про дружбу і співробітництво із приблизно півтора десятками нових молодих держав, які утворяться на її території. Для нас це було б набагато кращою гарантією безпеки на майбутнє. Пане Гане, ну не недалеко ще залишили, ще тиждень подивимося, власне, чим буде, ну ми будемо знати, ми знаємо, чим буде займатися Росія 9 травня. Вибачте, от при всьому їхнім побідебесії і взагалі любові до історичних реконструкцій, якщо вони не оголосять мобілізацію 9 травня, це ще зовсім не означає, що вони ніколи її не оголосять. Це правда. До них може приблизно всередині літа дійти, що їхній контингент тут повністю накривається і неможливо його далі латати, ці дірки, і треба тільки оголошувати саме тотальну мобілізацію, от як в Німеччині оголосили аж 45-му. До речі, пане Євгене, ви сказали про середину літа. От Вашингтон Пост з посиланням на військових аналітиків і професійних представників американської влади каже, що поставки західної артилерії, що йдуть в Україну, змінять війну з Росією. Давайте загалом поговоримо. У нас буквально менше двох хвилинок. Якщо встигнемо, про ленд-ліз і про те, коли власне оці от поставки новітньої уже натівської зброї, коли навчені українські військові почнуть власне. Зламають хід цієї війни чи переламають? Так, по-перше, ключове, так, поставки цієї зброї повністю переламують хід цієї війни. Так. Як казав Глен Грант, один з західних експертів, які допомагали нам реформувати військо, ніколи маленька радянська армія не переможе велику радянську армію. От поки що у нас воювала маленька радянська армія, підтримана величезним народним партизанським рухом, і велика радянська армія. З появою цієї нової зброї ми стаємо не радянською армією. І в такому разі ця зброя нівелює кількісну різницю, ця зброя повністю змінює її хід. Але треба розуміти, що це час. Вона має доїхати, її має доїхати достатня кількість. І головне, нею треба ще навчитись користуватись. Тому так, треба говорити про літо. Пане Євгене, дякую вам за те, що доєдналися до нашого марафону. Дякую, щоб нагадали і ми показали глядачам на це прекрасне відео знищення двох рапторів. Я сподіваюся, що таке відео чи подібне ми будемо бачити кожного ранку. Воно буде піднімати нам настрій. Дякую вам. Гарної по можливості тихої ночі. І доєднуйтесь до нас частіше, піднімайте нам настрій, нашим глядачам. Все-таки не дивлячись ні на що, у нас перша фраза «Ми обов'язково переможемо», ну а потім уже ми розписуємо кроки, як ми будемо йти до цієї перемоги. Далі у нас в ефірі «Голос Америки», нашим колегам передаємо слово, ну а потім повернемося за годинку до новин на п'ятому.